Пропускний пункт Пироговської лікарні. Сюди прямує автівка волонтерів спецфонду «Стопвірус». Багажник заповнений пакунками із противірусною бронею для лікарів. В переліку найнеобхідніше, що під рукою повинен мати кожен медик. Це є ось таких 80 захисних костюмів, які можна використовувати в практиці медичній. Медичні щитки, захисні екрани такі. Ми передаємо вас також 3 тисячі таких масок разових, які можуть слугувати безпосередньо в щоденній роботі. Оприскувачі для оброблення приміщень. Ну, відповідно, дезінфікуючи засіб. І хоч у цій лікарні немає інфекційного відділення, та пацієнтів з різними діагнозами не меншає. Адже коронавірус – не єдине, на що хворіють вінничани. Ми сьогодні цілодобово 24/7 несемо чергу по гострим хірургічним операціям і всі хворі, які поступають для нас. Ви знаєте, що повністю перевірити такого пацієнта нема можливості, тому що можуть бути заовулюровані форми, тобто безсимптомні форми. Тому для того, щоб захистити колектив, для того, щоб захистити наших медичних працівників, для того, щоб робити стерильну, нормальну лікарню, то воно пригодиться завжди. Професійним оком все, що привезли, оглядає головна медична сестра лікарні Людмила Бондарчук. Каже, забір аналізів, різноманітні маніпуляції – все це лягає на плечі середнього медичного персоналу, який найбільше контактує з пацієнтами. І те, що у Вінниці миттєво відреагували на загрози і запустили стоп-вірус, допомагає зберегти здоров'я людей у білих халатах. В нашій області всі знають, що це за фонд, що його ініціатором і організатором був Володимир Гройсман. Ми дуже вдячні Володимиру Борисовичу. Всі розуміємо, що кожен другий житель, а може і кожен житель, це є потенційно інфікований хворий, який може звертатися будь-до якого лікувального закладу. І тому ми дуже вдячні за допомогу, за той внесок, який зроблений для наших лікарів та медичних працівників. Це є дуже допоміжний захист для того бар'єру і контакту з інфікованими хворими, які можуть бути під час лікування. Тому дуже велике дякую, всім здоров'я. Загалом противірусного вантажу для Пироговки волонтери «Стопвірусу» закупили на 59 тисяч гривень. Кошти чималі, але все це розхідний матеріал, який в лікарні використають приблизно за 2 тижні. А далі поповнювати запаси буде потрібно знову. Ірина Дідук, Сергій Кошарський, новини телеканал «Віта».